Вітаємо вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо РФМ. У студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». Вітаю вас. Добрий день. Сьогодні говоритимемо про офшори. Власне, Панам Гейт, маса причин поговорити про офшори. Сколихнула суспільство інформація про те, що у президента є зареєстрована офшорна компанія. От буквально днями розкручується навколо міністра фінансів Данилюка скандал. Він спочатку казав, що у нього немає офшорних компаній, а потім з'ясувалося, що в нього їх аж три, але він каже, що він там нічого завдяки їм не заробляв гроші і так далі, і так далі. Все це якось дуже складно. Є один факт. Українські громадяни підозрюють, що бізнесмени і політики українські використовують офшори для того, аби не платити податки в Україні. Взагалі, щоб менше платити податків. Щодо бізнесменів, тут так питання. А от до політиків тут серйозні претензії до чиновників. Тому що є підозра, що чиновники наживаються на бюджеті, і це, якщо в офшорах, то, можливо, крутяться і наші з вами гроші. Отак от. Але тема дуже складна, і я хотів би попросити все-таки пана Олега почати з того, щоб він пояснив, що таке офшори. Тому що я читав деякі статті, там пишуть, що отак от чіткої градації між офшором і неофшором, країною офшорною і неофшорною, навіть так прокреслити не можна. Ще раз хочу привітатися. Тепер, що стосується безпосередньо теми, про яку ви зараз почали говорити. Офшор, взагалі, в перекладі з англійської – це поза берегів. Офшор – це є підприємство, яке зареєстроване в певній юрисдикції, в країні, які мають певні умови. Умовами полягає наступне. Підприємство реєструється не резидентом цієї країни, і заробляє гроші поза межами цієї країни. Тобто, якщо ми говоримо про будь-які островні держави, які на сьогоднішній момент є офшорними зонами, ті самі Каймани, ті самі Британські Вірджинські острови, то люди, які зареєстрували підприємства в тих країнах і працюють, живуть там в тих країнах, вони платять податки звичайним чином. Так, а от всі. Для нерезидентів? А от для нерезидентів, тобто не громадян цієї країни, які відкривають рахунок в межах цієї юрисдикції, але заробляють поза межами цієї країни, які просто використовують рахунки цих банків цієї країни для здійснення своїх фінансових оборудок, власне, на них і розповсюджується режим офшорних зон. Режим офшорних зон полягає в тому, що це підприємство, зареєстроване не резидентом для операцій, що здійснюються поза межами цієї країни, воно не платить податків в межах цієї юрисдикції, воно платить тільки реєстраційний внесок раз в рік в розмірі від 5 до 8 тисяч євро, в залежності від юрисдикції, не подає жодної податкової інформації органам даної країни і не висвітлює бенефіціарів, заради яких здійснюються ці операції. Тобто, якщо, припустимо, ви зареєстрували підприємство в Німеччині чи в Австрії і проводите через них операції достатньо великі по грошових коштах, то на наступний день після цієї операції податкова служба даної країни прийде до вас і запитається, хто власник цього підприємства, для кого ви зробили такі великі оборудки, де будуть платитися податки. Якщо це здійснення, хоча б одна копійка була проведена через дану країну, то, скорше всього, платити ви будете по законодавству тої країни, яка, власне, тобто, там зробила. Будете платити так. Нормально. В офшорах тільки привілеї для іноземців. Так? Ага, і, звичайно, це дуже притягує і усіляких аферистів, і просто бізнесменів, тому так, що це вигідно дуже. Так, це в дійсності притягує бізнес, власне, з тих міркувань, про які я сказав. Перше міркування – це є уникнення оподаткування. Це найголовніша мета. Друге міркування – це є збереження достатньо високого рівня, скажімо, таємничості всіх тих операцій, які здійснюються. Третій, безперечно, варіант – це є можливість
не інформувати країну походження коштів про ті чи інші оборудки, які здійснюються. Як я розумію, офшори – це не є абсолютним злом. Офшори – це абсолютно, це абсолютно законний вид діяльності. Будь-який бізнесмен в будь-якій країні має право відкрити рахунок в будь-якій державі. І здійснювати операції, якщо йому це вигідно, якщо це, ну, скажімо, допомагає веденню його бізнесу. Проблема не в відкритті рахунку. Проблема в сплаті податків. Якщо ви здійснили операцію, ну, припустимо, ви, скажімо, зареєстрували підприємство в якійсь там офшорній зоні. На цьому підприємстві зареєстровані величезне майно. Ви здійснили продаж цього майна. Гроші поступили на це підприємство, ви з нього, окрім реєстраційного внеску, з тих грошей не заплатили нічого. Так. Тобто ви таким чином, а припустимо, майно ви продали на теренах України раптом. Ви таким чином ухилилися від сплати податку в тій країні, де, власне, була здійснена ця операція. Ну так, я так розумію, що офшори побороти неможливо. Тобто все рівно вони десь з'являтимуться. Але є така тенденція і в Сполучених Штатах, і в Євросоюзі. Почали боротися з офшорами ще кілька років тому. Пам'ятаєте, в 15-му році Барак Обама зустрічався з лідерами американських компаній Xerox, Micron Technology, IBM. І там теж йшлося, що ці компанії накопичили 114 мільярдів доларів на офшорах. І, як я розумію, все-таки зараз така політика лідерів світової економіки, щоб, ну, скажімо так, обмежувати діяльність офшорних компаній. Чому? Ну, скажімо так, з ухилянням податків за допомогою інших юрисдикцій почали боротися раніше набагато. Так, я... Так, не тільки в 15-му році. Не, це давно, так. Це давня-давня історія. Значить, в нас на сьогоднішній момент в світі є два лідери боротьби із ухилянням від сплати податків і будь-якого роду незаконними операціями. Це є ФАТФ відомий, який бореться із відмиванням коштів, який бореться із фінансуванням тероризму. І ОЕСР, значить, яка, власне, в неї трошки інакший напрямок здійснення боротьби з цими речами. Різниця між ними така. Якщо, припустимо, ви здійснили якусь фіктивну операцію, з тим бореться ФАТФ. Наприклад, ви заключили договір послуги з офшорною компанією, припустимо, маркетингових досліджень. В реальній дійсності ця компанія нічого не виконала, але ви на неї перерахували гроші, здійснили фіктивну операцію. В чистому виді це є, скажімо, предмет боротьби ФАТФу. Якщо ви, припустимо, використовуєте ті самі офшорні зони і не подаєте податкової декларації, про ті оборудки нічого не відомо, це є предмет боротьби ОЕСР. ОЕСР на сьогоднішній момент займається тим, що вона розповсюджує правила ведення бухгалтерського обліку, правила обміну інформацією щодо платників податків в цілому по світі. Тобто вона намагається максимально здійснити прозорі операції, будь-які фінансові операції по світі в межах законодавства, яке існує в тих чи інших країнах. А Україна, як я розумію, в жодну з цих організацій не входить. Ну, ми, якщо ви пам'ятаєте, потрапляли в списки. Потрапляли, так. Значить, ми безпосередньо співпрацюємо з тими організаціями. Ті організації, до речі, всі ті дії, які в нас були пов'язані із вдосконалення бухгалтерського обліку, перехід на європейські стандарти, власне, з ці операції, ці дії були через співпрацю з ОЕСР, зокрема. Тобто, в нас є достатньо тісна співпраця з тими двома організаціями. Зараз одним з напрямків деофшоризації є перегляд договорів про уникнення від взаємного оподаткування подвійного. Це є,
підписання договорів про обмін, про швидкий обмін податковою інформацією між різними країнами. Тобто, на сьогоднішній момент, власне, один з тих напрямків, які сьогодні Україна задекларувала щодо деофшоризації, є співпраця з тими двома організаціями, безперечно, звісно. От давайте спробуємо розібратися в діяльності наших політиків і що із зробленого ними може характеризуватися як законне, що незаконне, маю на увазі закони України, і що несе загрозу економічній стабільності країни, а що не несе. От Петро Порошенко в серпні зареєстрував офшорну компанію на Британських Віргінських островах. Наскільки я розумію, це все законно. Ну, тобто у України не може бути претензій. Єдине, що, наскільки мені відомо, він не задекларував цю компанію, але це теж, навіть якщо там є якісь санкції, то вони не високі. Юристи, які забезпечують ту діяльність у тої людини, про яку ви тільки щойно сказали, пояснили це наступним чином, що так як... Значить, це підприємство не здійснювало жодної операції, і реєстрацію цього підприємства не потягла за собою. Ну, тобто, воно не було номіноване в якихось коштах достатньо серйозних, то воно і не потрапило в декларацію, так як там вартість всіх тих рахунків була нульова. Можу сказати наступне. В дійсності відкриття будь-якого рахунку не є незаконним. Ви можете відкривати рахунки, де ви маєте можливість. Незаконним є ухилення від сплати податків. Тобто, якби через ці рахунки пройшли якісь кошти, ну, то інше питання. Наприклад, та сама ситуація, яка привела до відставки ісландського міністра, якщо ви прем'єр-міністр. Звичайно, пам'ятаємо. Та, власне, там ситуація була інакша, і там в тих оборудках була задіяна дружина прем'єр-міністра, і там дійсно були операції із комерційною нерухомістю, через ті рахунки проходилися кошти. А ми можемо бути впевнені, що от через цю компанію, через ці рахунки не проходило нічого? Можемо вірити юристам на слово? Виходячи з тої інформації, що була опублікована по матеріалах цієї панамської юридичної компанії, яка, скажімо, допомагала відкривати ті офшори, дійсно через ті рахунки не проходило жодної копійки. Тобто на сьогоднішній момент є подвійна інформація. Одна від юристів, друга від опублікованих матеріалів щодо фактичного проходження коштів, які були зареєстровані на тих підприємствах. Власне, по тій інформації, яка була, власне, опублікована через дослідження незалежної спілки журналістів, власне, то, що і виникло, то, що зараз тепер називається «Панамгейтом», там руху коштів не було. Так що, що стосується українського законодавства, претензій тут не може бути жодних. А от оцей сліпий траст... От я прочитав, що він, що от група Ротшильдів і зареєстрована на офшорному острові Гернські Нормандські острови. От це теж нібито офшорні острови. От... Ну, дивіться, що таке сліпий траст взагалі, щоб ми розуміли, за що йдеться мова. Значить, в світі прийнято таке правило. Коли ти йдеш в велику політику, ти маєш для своїх виборців підтвердити, що будь-які твої дії не можуть бути напрямлені на, скажімо, співпрацю, покращенню твого власне бізнес-ситуації. Тобто, якщо ти є власником якоїсь компанії, то твої дії як політика не можуть бути спрямовані на покращення роботи тої конкретної компанії, якій є ти власником. Тобто, щоб не було так званого конфлікту інтересів. З одного боку, ти маєш інтерес як політик, який захищає інтереси держави. З другого боку, в тебе є конкретні інтереси як власника підприємства. Для того, щоб не було цього конфлікту інтересів, робиться наступна схема. Значить, ті активи передаються в управління дуже великій компанії, яка здійснює, власне, вже сама починає здійснювати управління цими активами, причому не повідомляючи
власнику цих активів, що конкретно вона здійснює, які операції вона проводить. І, власне, через таке забезпечується, скажімо так, відокремлення інтересів політичної фігури від його бізнес-інтересів. Ну, наприклад, політична фігура має пакет акцій якогось підприємства. Значить, це підприємство існує, всі можуть навіть знати, що це за підприємство. Але ця політична фігура через участь у загальних зборах, через призначення керівництва на цих підприємствах може впливати на економічну діяльність цього підприємства і тим самим створювати конфлікт інтересів. Для чого цього, щоб не було? Значить, ті активи передаються, ті акції передаються в сліпий траст, тобто передаються якісь поважні компанії, яка здійснює контроль за тими активами, управління тими підприємствами, не повідомляючи власника цих активів, що вона конкретно здійснює. І навіть власник, якщо захоче, вони йому нічого не розкажуть. Вони йому нічого не розкажуть раз, і більше того, якщо він почне рекомендувати цій поважній компанії по управлінню активами, що їй треба робити, і скажуть, вони відповідять цьому шановному політику, що вибачте, будь ласка, ви передали ті активи в сліпий траст, тому до побачення, ідіть займайтеся політикою. Закінчите займатися політикою, ми вам повернемо назад ваші акції, що знаходяться в сліпому трасті. Ну, я хочу ближче... Це в світі. В світі, так. Це такий світовий порядок. Тобто порядок. Це нормально. Це абсолютно нормально. Це законно нормально. Американські президенти, будь-які політичні лідери серйозних країн завжди йдуть через такий шлях. От так от. А все-таки, от... ухиляння від податків в Україні. Наскільки я розумію, це досить поширена практика в нашому бізнесі. А оскільки у нас є багато чиновників, які наполовину бізнесмени, наполовину чиновники, на жаль, це факт, то це ще серйозніша проблема. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, от в Україні які є санкції за те, що людина ухиляється від сплати податків в Україні? Тобто, от як ви вже казали, взяв і продав власний актив десь на Кайманових островах, там 3 копійки заплатив, все собі в кишеню і все. Ну, дивіться, для того, щоб у відповідності до українського законодавства були якісь претензії чи санкції, українське законодавство, як мінімум, має знати про те, що така оборудка була. Власне, для того і використовуються ці офшорні зони, які виводять інформацію щодо тих операцій за межі юрисдикції України. Тобто, власне, ухиляння податків полягає в тому, що український закон не має інформації з приводу фактичних доходів тої чи іншої особи. Ну, якщо тобто, нам... особа живе тут на, припустимо, 5 тисяч гривень в місяць, а в дійсності її доходи є значно більші, вони зареєстровані всі в офшорних зонах, вона не сплатила з тих доходів податки. Тут в неї чистенька декларація, вона бідна, нещасна, але живе якось. Але чесна. Але чесна, а так. ОЕСР, якщо повідомляє, що ось ця особа... От як тільки ОЕСР безпосередньо нічого не повідомляє, воно вводить правила. А повідомляє у відповідності до закону, до взаємних угод, та юрисдикція, де ті операції проведені. Тобто ОЕСР веде до того, що всі абсолютно мають обмінюватися інформацією щодо будь-яких оборудок з громадянами тих країн, які зареєстровані в тих офшорних зонах. Оця юрисдикція офшорна передала інформацію. Як тільки вона передає інформацію, як тільки вона передає інформацію, якщо це, припустимо, політик, то він же ж подає декларацію державного чиновника до 1 квітня за минулий рік. Да. До 1 квітня наступного року за минулий рік. Якщо в декларації нічого немає, то зразу вступає в дію Національна агенція по боротьбі з корупцією. Ну, вона у нас тільки недавно створена. А вона вже сьогодні, має повноваження щодо контролю за такими речами.
Тобто, чого, власне, від нас і вимагали наші європейські партнери, щоб ми створили дієві механізми, аналогічні тим, що сьогодні існують в інших країнах, дієві механізми боротьби з корупцією. Тобто, механізми ми створили, і тим самим ми зробили великий крок до безвізового режиму в Європу, з яким, власне, ми зараз і очікуємо. Цей механізм, він єдиний, і він існує практично в будь-якій країні, в тими іншими нюансами. Є, значить, фінансові розслідування в Америці, є інші механізми контролю за тими речами, але будь-яка країна контролює своїх державних чиновників. Так, а які наслідки можуть бути для чиновника, який от там щось продав через офшор і не задекларував? Кримінальне переслідування. За недостовірну інформацію в декларації. А наскільки серйозне? Ну, треба дивитися, за що йдеться мова, але будь-яке кримінальне переслідування, воно вже серйозне само по собі. І це є один напрямок. І другий напрямок, якщо буде доведено, що він ухилився від сплати податків, то є штрафні санкції і примусове стягнення з нього суми податків, від яких він ухилився через ті офшорні зони. Виявляється, що чиновник чи бізнесмен, який використовував офшори для того, аби продати якісь свої активи, чи ще щось, чи майно, і не заплатити податки в Україні, його можуть переслідувати в кримінальний спосіб. Але чомусь я жодного випадку такого не чув, щоб в Україні такі розслідування були. Пане Олеже, ви казали, що ми з ОЕСР і ФАТФОМ співпрацюємо. Я можу сказати, що цей порядок введений тільки з початку цього року. Тобто люди, які подали декларації державних чиновників до 1 квітня, які оприлюднені будуть зараз в електронний спосіб, от вони, власне, перші потрапляють в цей порядок. А з чим це пов'язано? З панамським скандалом чи з законодавством, ні, яке змінили? Ні, це пов'язано з законодавством. Це пов'язано з нашими зобов'язаннями щодо безвізового режиму. А вибачте, а раніше ж кримінальна відповідальність теж була, але чомусь раніше нікого раніше не ловили? Раніше кримінальної відповідальності за недостовірні дані в декларації не було. Не було. Була то адміністративна. Адміністративна. Так. От це я про адміністративну читав раніше і дивував. Так, адміністративна відповідальність була завжди, але що таке адміністративна відповідальність, ми там з вами знаємо. Там якісь дрібниці, чесно кажучи. Ну, перейшли ви дорогу в неправильному місці. Адміністративна відповідальність. Ну, подали ви декларацію, де забули вказати, там, що ви є власником величезного підприємства. Адміністративна відповідальність. Там якісь сміхотворні суми називалися штрафів. Так, зовсім. Для мільярдерів особливо. Тому, ще раз повторюю, от тільки зараз, з цього року наступає кримінальна відповідальність. Власне, пам'ятаєте, коли проскочила норма відтермінування на рік, яка в бюджеті була прописана, відтермінування на рік введення цього порядку, ви пам'ятаєте, як з цього питання серйозно віднеслися європейці, і негайно це було переголосовано практично в лютому місці, якщо пам'ятаєте. А от про трансфертне ціноутворення ще за Януковича цей закон прийняли і дуже казали, що... Власне, трансфертне ціноутворення, закон про трансфертне ціноутворення, це є один з засобів боротьби із офшорами. Єдине питання, що тоді, коли він був прийнятий ще Верховною Радою минулого скликання, він відтермінувався і він... Він ще відтермінований, чи ні, вже... Ні, він вже вступив в дію. Власне, що таке трансфертне ціноутворення? Це тоді, коли ви, продаючи якийсь товар з України по експорту, занижуєте його вартість, особливо якщо у вас компанія, яку ви продаєте, вона є афілійована, тобто вона споріднена. Наприклад, ви відкрили якесь підприємство в офшорній зоні, продаєте їй або даєте на реалізацію якийсь товар, який виробляєте на власному підприємстві. Але робите це по собівартості цього товару, тобто не за фактичною реальною ринковою ціною, а дешевше. То підприємство формально його продає по ринковій ціні, і ця різничка лишається на офшорній компанії.
Власне, оця різниця в ціні якраз і регулюється, і з нею бореться це законодавство нове, ну, яке зараз працює, про трансфертне ціноутворення. Ага. Або, наприклад, ще такий варіант, що ваша там афілійована, споріднена компанія, яка зареєстрована в офшорі, замовляє у вас, значить, якісь товар на вашому підприємстві, як подавальській схемі, подавальницькій, і платить вам тільки за безпосередню роботу. А весь, скажімо, всю суму доходу лишає на безпосередньо цьому підприємстві. Оце ми говорили про фізичних осіб, але ж у нас... Ні, ми зараз говорили от то, що про трансфертне ціноутворення, це юридичні це особи. Це вже юридичні так. особи. Я ж кажу, оце говорили раніше про фізичних осіб. А от про юридичні особи, вибачте, кажуть, що у нас є цілі підприємства, які по суті не платять податки в Україні, або ну дуже мало платять, а от саме через оці офшори їм вдається уникати оподаткування. Пам'ятаєте, коли супротивники голландські українські угоди Україна-ЄС, пам'ятаєте, вони тролили Косюка, стверджували, що от він не платить в Україні податки в його підприємстві. Ну, дивіться, ви тільки щойно, коли ми починали цю передачу, згадували шановного Барака Обаму, який звернувся до великих компаній з проханням не використовувати в своїй діяльності офшорні зони. На сьогоднішній момент практично всі великі компанії оптимізують оподаткування через використання оцих тихих гаванів, або інакше кажучи, офшорних зон. Один з засобів уникнення оподаткування для юридичних осіб, для великих компаній, це коли ви дохід від вашої діяльності лишаєте на офшорній зоні. Власне, от то, що я вам казав зараз про трансфертне ціноутворення, чи заключення договорів агентських, чи заключення якихось договорів на давальницькі схеми. Тобто ви в Україні лишаєте тільки суму необхідну для підтримання життєдіяльності підприємства, тобто собівартість забезпечуєте. Весь дохід, замість того, щоб тут його оподаткувати податком на прибуток, ви лишаєте в тій офшорній зоні. Там податку на прибуток немає, ви там лишаєте, таким чином ви економите достатньо великі кошти для того, щоб не платити тут податки. А якщо закон про трансфертне ціноутворення запрацює якісно, то він дасть можливість? Він вже дає можливість, вже... так. Тобто вже на сьогоднішній момент податкові органи, використовуючи DZ-Inform, використовуючи інформацію, яка сьогодні є в вільному доступі по ринкових цінах, можуть... подивитися ту ціну, по якій ви продаєте товар, порівняти із світовою ціною і здійснити нарахування відповідних платежів, виходячи із фактичної ціни товару, а не тої ціни, яку ви задекларували в митній декларації. І це от все впроваджується прямо зараз. Таке враження, що дуже якось вчасно панамський скандал виник. Ви знаєте, я вам хочу сказати... Особливо для України. Ні, ну, Україна цими шляхами йде в незалежності від панамського каналу, це є європейські нормальні вимоги щодо забезпечення прозорості нашої фінансової системи. Тобто всі ті дії, які на сьогоднішній момент Україна здійснювала в незалежності від панамського скандалу, це були дії, направлені на забезпечення більшої прозорості нашої фінансової системи. І основне, головне питання, ключове. От і Петро Порошенко вже розказував про свій план боротьби з офшорами, деофшоризації, але ключовим моментом там є створення умов в країні для того, щоб не хотілося вивозити гроші в офшори. От кажуть же, що і не випадково наші бізнесмени отак себе поводять. Хоча тут теж дивна історія, тут можна запитати, а чому ж от ті найпотужніші бізнесмени-олігархи, які мають вплив на фракції, не могли створити умов, щоб їм вигідно було залишати гроші в Україні? Оце питання. Ну, дивіться, в незалежності від того, які умови створені, будь-яка компанія... В офшорах буде краще. В офшорах буде краще. Але все-таки можемо щось зробити, щоб не наскільки гарно було в офшорах після українських реалій? Ще раз повторюю, в незалежності від того, які умови будуть створені на Україні,
в офшорах буде краще, тому що в офшорах не платяться податки. Коли мова йде про створення кращих умов роботи в Україні, то мова йде трошки про інакше. Значить, ми говоримо про те, що багато бізнесу на сьогоднішній момент тікає з України, тому що тут є дуже багато моментів, пов'язаних із корупційною діяльністю. Очищення нашого сьогодення від проявів корупції, в першу чергу, в податкових органах, в правоохоронних органах, власне, і буде створювати більш зручні умови роботи бізнесу. Я вам хочу сказати, що в дійсності Україна не зможе існувати, якщо вона не створить нормальних умов для приходу сюди інвестора. Тому що будь-яка фінансова допомога від інституцій на кшталт Міжнародного валютного фонду – це є черговий борг. Він не створює виробництво всередині країни. Ми можемо вижити тільки тоді, коли ми будемо заробляти на своє власне існування. Якщо ми кожного року втрачаємо 30% експорту, ну, уявіть собі, за минулий рік ми втратили 17 мільярдів доларів експортних поступлень. В той же час ми з величезним трудом випросили в МВФ 6 мільярдів доларів. Нам треба розвивати власне виробництво. Нам треба створювати умови, коли тут буде вигідно будувати підприємства, коли буде вигідно тут безпосередньо виробляти продукцію. Це створить внутрішній ринок, це дасть можливість людям отримувати заробітну платню, це збільшить відрахування в пенсійний фонд, це оживить державу. Бо... Я розумію, тобто просто зниженням податків ти не виведеш країну із кризи. Якщо ви знижуєте податки, але їх платить один з десятьох, а десять відкупаються від податкового інспектора через корупцію, то це не врятує ситуацію. От це, звичайно, питання, яке я хочу зараз поставити, може претендувати на обговорення в цілій програмі або в кількох. От ви говорите про внутрішній ринок, про необхідність його розвитку. З іншого боку, що ми бачимо? Щоб інвестиції йшли, підвищують знову ціну на газ. Кажуть, треба, щоб економічно обґрунтована була. Але це ж удар по внутрішньому ринку. У людей не буде грошей, за що купувати. А ті, хто продають, хто зорієнтований на український ринок, що їм виробляти? От тут же є якийсь баланс, який країна має дотримуватись, правильно? Ну, дивіться, власне, ціна на газ буде, ну, уряд планує підвищити ціну на газ для населення, а не для підприємств промислових. Ну, так. Так. Промислові підприємства давним-давно платять фактичну ціну, і там питання підняття їм цін не стоїть. Навпаки, зараз в зв'язку із зменшенням світових цін на нафту, ціна на газ падає, і їм, ну, зручніше. Ну, так, тут, до речі, є точка зору, що, мовляв, навпаки, населення має вищу ціну, ніж підприємства платити, а підприємства нижчу, щоб були конкурентнішими. Знаєте, я хочу сказати, що в світі всюди саме так і є. Тобто в світі на сьогоднішній момент, чим менше ти споживаєш газу, тим більше платиш. Ну, щоб ми собі уявили, припустимо, да. Пані з Німеччини, яка топить пічку свою газом, платить, вибачте, будь ласка, 800 євро за 1000 метрів кубічних газу. А підприємство, яке стоїть біля неї і має величезні потужні обсяги споживання цього газу, платить світову ціну там в розмірі порядку 200 євро на сьогодні. Але ж тут є питання, коли кажуть, що підвищуємо до економічно обґрунтованих. У нас немає ринку газу. І хто його знає, яка там корупційна складова в цій економічно обґрунтованій ціні? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ринок газу, він складається з двох частин. Це є газ внутрішнього добутку, та і газ імпортний. Ну, так, у нас там близько 20 мільярдів кубометрів ми видобуваємо і споживаємо теж щось близько цього. Ну, Населення. Населення, так. На сьогоднішній момент населення споживає 17, хай там житлово-комунальне господарство порядку 7-8 мільярдів споживає. Як правило, воно завжди йшло за рахунок імпортного газу. Ну, давайте будемо відверті. Є різні схеми здешевлення цього газу. Тобто газ внутрішнього добутку, він однозначно є дешевшим по собівартості.
І різні політичні сили пропонують різні механізми здешевлення цього газу для потреб населення. Завжди в нас було два гази. Був газ для потреб населення і був газ для промисловості. Вони суттєво відрізнялися один від одного. Зараз іде шлях по підняттю, і це є один з вимог, який виставляє нам наш кредитор, Міжнародний валютний фонд. Обговорювати ті питання можна тільки сідаючи разом із Міжнародним валютним фондом. Якщо ми з вами, вибачте, підписали меморандум, і на підставі цього меморандуму отримали хоч якісь кошти. Ні, то... просто є підозра, що під виглядом економічно обґрунтованих цін нам, по суті, корупційну ренту пропонують платити. Немає у нас упевненості у суспільства, що там точно частка з того, що ми платимо, не забирається в кишені. Яким чином можна, скажімо, суспільству пояснити це? Тільки одним чином – надати всю повну інформацію. Тобто, розкривши фактичну ціну, показавши, що, де, скільки коштує. На сьогоднішній момент такої інформації у суспільства немає. Як результат, є глибоке відчуття, що обманюють. Так, от пам'ятаєте, у нас, ви не пам'ятаєте, до нас просто люди приходили, громадські активісти, фахівці, які, колись була така програма, коли вони разом обраховували ціну на житлово-комунальні послуги, і вони стверджували, що їх все-таки не допускають до кінця, до інформації. От я про що і говорю. Тобто, в принципі, є таке підприємство «Укргазвидобування», яке безпосередньо займається добутком українського газу. Є облгази, які транспортують цей газ і мають фактичні витрати. Якщо на сьогоднішній момент уряд вважає, що має бути підняття, він має оприлюднити фактичні витрати цих шановних організацій по доведенню газу до споживача, щоб кожна людина фактично побачила, що дійсно, ціна є такою. Отака. Не мерседеси, яхти і все інше. Мені важко сказати. Так, звичайно, нам важко сказати. Перший дозвонювач, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаємо, звідки ви, як вас звати? Це Світлана, місто Фастів, Київської області. Дуже приємно. В мене репліка і питання до гостя. Перед тим, як розказувати про пані з Німеччини, яка платить більше, ніж заводам, то потрібно доходи пані з Німеччини посчитати і який відсоток порахувати, який відсоток вона платить за газ. А питання таке, як гість відноситься до прогресивної шкали оподаткування від більшості країн, адже в більшості країн Європи і тих країн, де люди живуть заможньо, ця прогресивна шкала існує. Чому українські алігатори постійно її стараються навпаки зменшувати податки, а не робити їх по прогресивній шкалі? Дякую за відповідь. Дякуємо дуже. По-перше, коли я приводив приклад шановної пані з Німеччини, то я це приводив в якості аргументу, чому на сьогоднішній момент той, що споживає менше, платить більше. Це не для того, щоб розказати, як їм там добре чи погано, і як добре чи погано нам. Тобто, давайте ми чітко з'ясуємо ситуацію. Ми не порівнюємо на сьогоднішній момент рівень, скажімо, доходів і нашого життя. Є маленький нюанс. Ми аналізували свій час, скільки бралися витрати домогосподарств, тобто сім'ї, скільки витрат сім'ї йде на ті чи інші види, скажімо, напрямки, напрямки використання. Так от, я вам хочу сказати, що в дійсності українці більше 50% тратять навіть не на тепло, а на харчування. В той же час європейці тратять на харчування десь порядку 15%. В той же час ми маємо не забувати, що ті витрати, які ми несемо на тепло, вони достатньо серйозно зріжуються тими субсидіями, які на сьогоднішній момент українці отримують. І коли ми беремо витрати домогосподарств чистих, питання субсидій – це взагалі окреме питання, навіть їх рухати не будемо. Що стосується прогресивної шкали, повірте,
на сьогоднішній момент практично весь світ живе за прогресивною шкалою. А ми? Ми ні. А ми ні. Тобто на сьогоднішній момент у нас в світі чим більше ти отримуєш, тим більше в тебе податків з тої частинки, яку ти отримуєш більше. Ну, у нас податкова поки що така система, може змінять, да? Ви знаєте, в нас кожен рік міняють податковий кодекс. Ну, да, да. Напевно, цей рік мало чим буде відрізнятися. Ще одного дозвонювача, я думаю, зможемо вислухати. Ви в ефірі, говоріть. Алло, добрий вечір. Вітаю. Пане Сергію, я хочу задати запитання гостю щодо підтримки морального духу Надії Савченко. Ви дозволите? Ну, будь ласка, але не дуже довго. У нас буквально дві хвилини. Пане Сергію, я сьогодні отримав вісник Золотоніщини. І віснику Золотоніщини «Віримо в своїх героїв» така заголовок. От я бистро. До районної ради звернулася громадська організація «Фонд людяності» із закликом до колективів сільських громад району підтримати звернення до Надії Савченко. Прохання зберегти своє життя. Районна рада і районна державна... Я дуже дякую, шановний дозвонювачу. Я вітаю вашу громадську позицію. На жаль, ви не по темі зателефонували, і у нас уже буквально немає часу. Я не думаю, я не знаю, чи є у вас, шановний пане Олеже, щось відповісти з цього приводу. Єдине, що особисто в мене, я думаю, що і в багатьох громадян України є глибоке переконання, що в дуже короткий час Савченко вернеться в Україну. Через ті заходи, які сьогодні здійснюються. Тому важко мені. Ми маємо надію, що вона вернеться сюди здоровою. Маємо надію, що врешті-решт, окрім того, що офшори вдасться трішечки прикрутити, правильно, у нас ще і податкова система буде змінена і буде прогресивна шкала. А також у нас виходить, що найбільше наймані працівники платять податків, да? Ні, ну найменше у нас платять податки тих, хто працюють в тіньовому бізнесі і взагалі не платять податків. Ну, це зрозуміло, так. А якщо врахувати, що на сьогоднішній момент рівень тінізації економіки України збільшується, по деяких розрахунках вже більше 50% значно. А найбільше? Ну, є різні цифри. Якщо відносно в цілому внеску в бюджет, і якщо зважати на відсоток, який людина з заробленого віддає. Ну, дивіться. У нас просто часу вже немає, коротко, можна? Ну, ще раз говорю. Об'єктивно оцінити, скільки на сьогоднішній момент людей фактично сплачують податок, а скільки ні, дуже важко, тому що оцінити фактичні доходи людей, які сьогодні знаходяться в тіньовому бізнесі, практично неможливо. Ну що, перепрошую, на цьому все. Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб», був гостем програми «Від першої особи». Програмою Сергій Сулим. Дякую всім за увагу. До зустрічі.